Сімом об'єднаним територіальним громадам передали у комунальну власність землю 4 грудня в управлінні Держгеокадастру. Шість із них – Оринецька, Кам'янець-Подільська, Смотрицька, Новодуна, Євецька, Гуменецька та Новоушицька – увійшли до новоствореного Кам'янець-Подільського району, Розсошанська сільська громада – до Хмельницького. Про це каже виконуючий обов'язки начальника управління Юрій Климко. Голова новоствореної Кам'янець-Подільської міської територіальної громади Михайло Посідко розповідає, передали більше 120 гектарів землі. Проведеться певна така робота нашими земельними відділами. І, відповідно, будемо очікувати належної сплати чи то орендних платежів, чи то податку на землю, для того, щоб якомога більше можна було отримувати до нашого міського бюджету, відповідно, і раціонально використовувати ці землі. Михайло Посідко додає, жителям громади, аби отримати землю або приватизувати її, потрібно звернутися до міської ради. Відбувається процедура оцінки земельної ділянки, виноситься спочатку, звичайно, що на сесії міської ради, де надається дозвіл на проведення такої експертної оцінки, визначається експертна вартість, і відповідно вже за рішенням сесії приймається рішення про дозвіл, погодження чи непогодження. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру Юрій Климко каже, з 2018 року передали більше 109 тисяч гектарів землі. Ще 40 тисяч планують передати до кінця 2020 року. Передаються сьогодні виключно земельні ділянки державної форми власності сільськогосподарського призначення, ті, які були проінвентаризовані, внесені в національну кадастрову систему, та ті земельні ділянки, які знаходяться в оренді або в постійному користуванні громадян. Очікувати змін від передачі землі не варто, каже голова громадської організації сприяння реалізації прав громадян у сфері земельних відносин Андрій Первак. Сама процедура передачі власності на земельні ділянки залишається незмінною ще з 2001 року, з того моменту, коли був введений в дію Земельний кодекс України. Змінюється на сьогоднішній день тільки орган, наділений повноваженнями вирішувати дані питання. Так що якогось дива і того, що всім дадуть землю, очікувати не варто. Це Чорноострівська об'єднана територіальна громада, створена у 2015 році. Голова громади Михайло Дзість розповідає, у 2019 році їм передали 2 тисячі гектарів землі. Більша частина непридатна для користування. Додає, в 2016 році просили передати землю для випасу худоби в селі Грузевиця. Ми прийняли положення про громадські пасовища, ми прийняли рішення, ми знайшли їм викупівання, дали. Але з жодного гектара з тої землі, що ми просили, Держгеокадастр в 16-му році не передав. Натомість, каже Михайло Дзіс, на кадастровій карті побачили, що землі відійшли у користування невідомих громадян. За його словами, Держгеокадастр мав повідомити місцеву владу, але цього не зробили. Жителька села Грузевиця Галина Свіч каже, подала заяву до селищної ради про виділення 2 гектарів землі ще до передачі. Місцева влада виділила їй землю, але Держгеокадастр не надав дозволу. Чого надали людям, а мені нічого не надали. Я робила стільки років в колгоспі, дояркою, що я не заробила тої землі. За словами голови громади Михайла Дзіся, з 500 гектарів землі, яку просили передати для випасу худоби, у власності держави залишилось близько 10. Решту роздали невідомим громадянам без відома громади. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру Юрій Климко пояснив, що поки землі знаходяться у власності держави, вони не зобов'язані звітувати про їхню передачу місцевій владі. Заяви на отримання землі громадяни подали до заяв від територіальної громади. Діана Колесник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.